Вітаю всіх. Трохи випав. Не було можливості записати ефір, тому що в нас хлопці патрульні, вони на великі, майже там як фура, броньовані автівці їздять, вивозять людей, займаються евакуацією. І там колеса посікло, і треба було дуже швидко знайти колеса для фур, тому довелось трохи поїздити, але знайшли, сьогодні вже поставили. Дякую, до речі, за машину Руслану Горбенка, це наш депутат від Луганщини, за колеса Олексію Кузнєцову і нашому давньому другу Роберту Габолосу, це консул Литви в Україні, він якраз був в нас на Луганщині і навіть з перших днів ковіду ще допомагав, тому пишаюся тим, що в нас є такі друзі. Колеса всі поставили, ще повинні приїхати, і ми тоді вже взагалі машина буде повністю готова, тому що, знаєте, зараз часто автомобіль потрапляє під обстріли, а вивозять людей, ну, не 2-3, а десятками просто, зберігають життя. Ситуація, на жаль, погіршується, тому що ворог зосередив всі сили для того, щоб або взяти Сєвєродонецьк, або перерізати трасу Лисичанськ-Бахмут. І це вже навіть не тільки в районі Попасної або Білогорівки, це вже і біля Бахмута. Намагаються перерізати трасу для того, щоб повністю унеможливити евакуацію людей і щоб ми не змогли поставляти, підвозити гуманітарні вантажі. Але гуманітарні вантажі підвозимо. Працівники ДСНС допомагають ще з підвозом води. Ємкості є. До речі, ще їдуть до нас ємкості. Ми і їх будемо так само ставити. Сєвєродонецьк обстрілюють, російська армія повністю всю інфраструктуру, тобто лікарню продовжують обстрілювати. І обстрілюють інфраструктуру там, що стосується води, електрики, ну, добувають все вже. Я розумію, що вони просто хочуть знищити місто. Ну, в принципі, як вони все знищують. Все, куди вони приходять, там всюди тільки все спалено, розстріляно, взірвано. Ну таке, але ми і надалі продовжуємо розвозити гуманітарні вантажі, ми і надалі продовжуємо займатися евакуацією. Тут про ремонти вже важко дуже сказати, тому що, ну, вже майже нічого не залишилось ремонтувати. В Сєвєродонецькій лікарні залишаються ще лікарі. Зараз повинна приїхати ще одна машина швидкої допомоги, віддаємо її в гірську громаду, тому що їм вона більше потрібна, і спробуємо ємкості так само під воду, передаємо так само туди, на гірську громаду, тому що Сєвєродонецьк, Лисичанськ там вже є. Спілкувалися з військовими з приводу Білогорівки, ну, туди не пускають, і приїхати туди не можна, тому домовляємось так, щоб або військові, щоб підвозили на блокпости, або, ну, іншого варіанту у нас, в принципі, немає, тому що волонтери намагались, їх не пустили. Наш автобус і працівники ДСНС так само не пропустили туди, тому що бойові дії постійно йдуть. І я ще раз говорю, вони все більше і більше зараз, на жаль, жорсткіше бої і більш потужніші обстріли всієї території Луганської області. Тримаємо оборону, тримаємо всю ту навалу, яка зараз на Луганщину лізе, от вона не лізе далі. Тому що сьогодні день вишиванки, ну, бачите, нема в мене вишиванки, нема ніякого гардеробу.
вишиванки потім будемо вдягати, коли будемо святувати нашу перемогу, а вона буде 100%. Я в цьому не маю жодного сумніву. Єдине, що хотілося б, звісно, щоб вона була або сьогодні, або завтра, або найближчим часом. Але треба трохи ще протриматись, трохи допомогти і людям, які залишились, і військовим, які так само залишаються, міцно тримають оборону, не відступають. Я зараз говорю про військових, про гвардійців, про прикордонників, про всіх, хто захищає і не втікає з своїх позицій. Тому вітаю всіх з цим святом, але ми багато свят будемо пересвятковувати. Та й попереду дуже багато ще роботи. Всі на місцях. До речі, в Сернецькій лікарні ліки залишаються і лікарі ще залишаються, не дивлячись на дуже важку ситуацію, але все одно. Тому я вдячний кожному, хто залишається на своїх місцях. Я вдячний кожному, хто робить свій внесок в нашу перемогу. І впевнений, що Луганщина обов'язково звільниться від тієї сарани, яка зараз намагається знищити всі наші міста і знищити всіх людей, які проживають в наших населених пунктах, селах або містах. Це буде Україна. Тримаємось.